велосипедна інспекція. Цього разу міський голова Руслан Марцінків разом із директорами комунальних підприємств перевірив район вулиць Галицька, Целевича, тролейбусна та хіміків. Долучився до інспекції і депутат округу Андрій Строїч. Зараз нас цікавить двір хіміків 15-17, тролейбусна 22. Звичайно, також бракування пішохідної доріжки по тролейбусній до депо, теж користується дуже багато людей щодня. А також ми говоримо про двір Целевича 20А і про Целевича 11, де навколо всі будинки вже зроблені, і там просто в силу того, що була інша нумерація, свій час вони були зроблені. Ми повинні це також доробити ці моменти. Завітала інспекція мера й до тутешнього ліцею номер 24. Благоустрій закладу, каже його директор, потребує чимало роботи. Голова і його команда подивилися особливо заїзд. Зараз ведуться роботи на мості. Ваш великий транспорт проїжджає, дорогу розбив, а це порох, болото, яке йде все на територію школи. Старе асфальтове прокриття, тим більше, що тут був прорив півроку назад комунікації водоканалу, вони зробили тільки латки. Ну і для того, щоб для безпеки дітей і заїзду транспорту, це треба зробити якнайбільше, якнайшвидше, верніше. Ну і найбільша ще проблема – це дахове покриття, яке вже з часом матеріали застарілі. І треба провести терміновий повний ремонт, тому що сніг, дощ затікає в приміщення. В ході перевірки, зазначає міський голова Руслан Марцінків, одразу доручив комунальникам виправити виявлені проблеми. Ми запланували декілька робіт, декілька дворів, доріжку до 24-ї школи, також бракування біля 24-ї школи. Деякі доручення дали по поточних ремонтах, десь лавка зломилася, десь зупинку треба прибрати, десь траву треба покосити. На виконання усіх робіт комунальникам дається місяць. Після, каже міський голова, знову прийде сюди із перевіркою.